Честь відкрити міжнародний кубок з танцювального спорту у Львові дісталася військовослужбовцям Збройних сил України. Представники 80-ї та 24-ї бригад Національної академії сухопутних військ виконали віденський вальс перед гостями десятка країн Європи. І мені дуже прикро чути від іноземців, ну все, війна закінчилась, у вас же все добре. І практично реально я людям розказую про те, що відбувається в Україні, що в нас реально йде війна. Дуже багато людей в Україні не усвідомлюють того, що ми можемо танцювати, співати, святкувати дні народження, бути взагалі собі в мирному затишку тільки тому, що нас охороняють військові. Блискучий танцювальний номер у виконанні людей, які нині захищають країну, викликав справжні овації. Переповнені емоціями були і самі військові. Дуже-дуже старались, бо хотіли показати не тільки Львову, а й Україні, і всьому світу, що ми можемо. Що не тільки воювати, але й ось так гарно відпочивати, танцювати. І перш за все, це для нас багато що значить, тому що ми морально відпочили. Це нам велике задоволення і дуже хочемо сказати дякую за те, що нас шанують, поважають і такі заходи для нас організовуються. Дуже круто. Готувалися до виступу військові у шаленому темпі. За 2 тижні вони навчилися танцювати на достойному рівні. За словами своїх наставників, армійці виконали неможливе. Професіонали цього не витримають. А тут військові, які не танцюючи, 90% з них не танцювали раніше. Тим задача, а вони справляються. Я просто в них закохалася. Якщо взяти точку ноль і подивитися 5-те заняття, люди, які бачили це, вони дивувались. Я говорю це від щирого серця. Участь військових в заході проходила в рамках компанії «Подяка ветеранам і військовим завдяки тобі». Олексій Мазурін, Анатолій Стельмах, Ірина Монастирська, військове телебачення.